Детальний аналіз та тлумачення 7 розділу книги пророка Ісаї, тексти від 1 до 25. Цей текст являє собою глибоке дослідження одного з ключових моментів в історії Юдейського царства, що охоплює політичну кризу, пророче втручання та богословські уроки про віру та довіру Богу в часи смертельної небезпеки. 1. Історичний контекст та геополітична ситуація. 730 роки до НЕ. Події розгортаються в епоху правління юдейського царя Ахаза, сина Йотама та онука Уззії. Це був період надзвичайної напруги на Близькому Сході, відомий в історії як Сиро-Єфремівська війна. Агресори. Проти Єрусалиму виступила об'єднана коаліція двох північних царів – Ріцин, цар Араму, Сирії. Пеках, син Ремалії, цар Ізраїлю, Північного царства, яке в тексті часто називається Єфремом або Самарією. Мета вторгнення. Ці два царі, відчуваючи зростаючу загрозу з боку могутньої Асирійської імперії, намагалися створити антиасирійську коаліцію, ймовірно, за підтримки Єгипту. Цар Ахаз відмовився приєднатися до цього союзу. У відповідь Ріцин і Пеках пішли війною на Юдею не просто щоб завоювати території, а з конкретною політичною метою – здійснити державний переворот. Вони планували скинути династію Давида, вбити Ахаза і посадити на трон свого маріонеткового ставленика, сина Тавеїлового, який був би лояльним до їхнього союзу. 2. Психологічний стан царя та народу. Коли додому Давидового, царського двору, дійшла звістка, що сирійці отаборилися в краї Єфрема, тобто ворожі війська об'єдналися і вже знаходяться на кордоні або навіть на території братнього Ізраїлю, реакція була панічною. Метафора страху. Текст описує страх Ахаза та його народу дуже яскравим образом. Задрижало серце царя і серце його народу, як від вітру дрижить листя на деревах у лісі. Це був стан повної безпорадності та жаху перед переважаючими силами ворога. Причина слабкості. Зазначається, що Ахаз, на відміну від своїх благочестивих батька та діда, відступив від віри в живого Бога і ввів народ в ідолопоклонство. Це духовне відступництво стало першопричиною вразливості країни, втрати територій та людей ще до початку облоги Єрусалиму. 3. Пророча місія Ісаї – зустріч біля водопроводу. У цей критичний момент Господь посилає пророка Ісаю на зустріч до царя. Локація – зустріч відбувається на краю водопроводу з верхнього ставу, на дорозі через поле валяльників. Це не випадкове місце. Ахаз прийшов туди інспектувати систему водопостачання, готуючись до тривалої облоги. Вода була критичним ресурсом для виживання міста, і цар перевіряв, чи зможе Єрусалим витримати блокаду. Супутник пророка, Бог наказав Ісаї взяти з собою сина, що мав символічне ім'я – Шеар-Яшув. Це ім'я означає «залишок повернеться» або «залишок спасеться». Це було живе пророцтво. З одного боку, попередження про руїну, залишиться лише залишок, з іншого – надія на те, що повного знищення народу не буде і вірні Богу люди вціліють. 4. Божественне послання – не бійся. Через Ісаю Бог звертається до переляканого царя з закликом до спокою та віри. Оцінка ворогів. Бог називає грізних царів, Ріцина та Пекаха, зневажливо, ці дві недогорілі головешки, що димлять. У Божих очах їхня сила вже вичерпана, вони лише димлять, але вогню в них немає. Їхній гнів та амбіції не мають майбутнього. Руйнування планів. Вороги кажуть, ходімо на Юдею, злякаємо, захопимо і поставимо свого царя. Але всемогутній Господь проголошує, цього не станеться і так не буде. Бог стверджує, що столицею Єфрема залишиться Самарія, а її головою – лише людина, син Ремалії, і їхній час обмежений. Умова порятунку. Ключовий момент пророцтва міститься у фразі «Якщо ви не залишитеся вірні, то і ви не втримаєтеся». Це гра слів «Якщо ви не встоїте у вірі, ви не встоїте ні в чому іншому». Без довіри Богу ніяка військова підготовка чи політичні союзи не врятують. 5. Пропозиція знамення, карт-бланш від Бога, бачачи сумніви та невір'я Ахаза, Бог робить безпрецедентну пропозицію, текст від 10 до 11. Господь пропонує Ахазу самому обрати будь-яке знамення, чи з глибини Шеолу, чи з висоти неба. Суть пропозиції – це наче Бог дає царю чек з печаткою, де суму та умови вписує сам отримувач. Бог готовий порушити закони природи, зробити будь-яке чудо, аби тільки переконати царя довіритися йому, а не шукати порятунку в людських союзах. 6. Лицемірна відмова Ахаза та таємний план.
Ахаз відповідає: «Не буду просити і не буду спокушати Господа». Текст 12. Аналіз відповіді. На перший погляд, це звучить благочестиво. Але насправді це верх лицемірства та лукавства. Ахаз відмовляється не через побожність, а тому, що вже прийняв інше рішення. Він не хотів бути зобов'язаним Богу. Реальні дії Ахаза, історичний контекст свідчить, що Ахаз на той момент вже вирішив звернутися по допомогу до могутньої, але жорстокої Ассирії, Тіглат-Паласара III. Він пограбував Єрусалимський храм, забравши золото та скарби, щоб дати хабар асирійському царю і найняти його для захисту від Сирії та Ізраїлю. Ахаз не хотів, щоб Бог втручався у його політичні інтриги. 7. Знак Еммануїла. Оскільки Ахаз відмовився просити знак, Бог дає знак сам, не для Ахаза особисто, а для всього дому Давидового. Текст 14. Пророцтво. Ось діва, молода жінка, зачне і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Значення імені Еммануїл означає «з нами Бог». Це наймогутніше знамення. Для віруючих це обітниця присутності Бога, який не залишить свій народ. Часові рамки. Пророцтво містить часовий орієнтир. Перш ніж ця дитина навчиться відрізняти добро від зла, тобто за від 2 до 3 роки, земля тих двох царів, яких Ахаз так боїться, буде спустошена. Історія підтверджує, приблизно через 2 роки Ассирія дійсно розгромила Дамаск і Самарію. 8. Наслідки невір'я, метафора найманої бритви та мишей і кота. Бог попереджає, що план Ахаза покластися на Ассирію обернеться катастрофою. Тексти від 17 до 20. Метафора миші і кота. Ситуацію можна порівняти з маленькою мишкою Юдея, на яку напали 2 інші миші – Сирія та Ізраїль. Замість того, щоб шукати захисту у господаря, мишка кличе на допомогу сусідського агресивного кота – Ассирію. Кіт з'їдає 2 ворожих мишей, але потім береться і за ту, що його покликала. Метафора наймана бритва. Асирійський цар, якого Ахаз найняв за храмове золото, названий бритвою, найнятою по той бік ріки. Ця бритва спочатку поголить ворогів, а потім поголить голову, волосся на ногах і навіть бороду самому Ахазу і Юдеї. Для єврея того часу збрити бороду було найвищою ганьбою та приниженням. Це означає, що замість допомоги Ассирія принесе Юдеї руїну, спустошення та приниження, яких країна не знала з часів розділення царства. 9. Богословський висновок та застосування. Текст завершується важливим духовним уроком, який особливо актуальний у передріздвяний час. Згадується, що до Різдва залишилося менше 40 днів. Суть кризи. Криза – це час, коли виявляється справжня опора людини. Легко вірити, коли все добре. Але коли приходять проблеми, людина показує, на що вона насправді сподівається – на Бога чи на сильних світу сього. Божа всемогутність, якими б сильними не здавалися земні загрози, Бог залишається всемогутнім. Його слово «цього не станеться» є остаточним. Еммануїл сьогодні, пророцтво про Еммануїла нагадує нам, що Бог втілився, жив серед нас, помер і воскрес. Він – Бог, який поруч. Заклик. Віруючі повинні пам'ятати, будь-яка надія не на Бога, на гроші, зв'язки, політичну силу, в кінцевому підсумку веде до руїни. Тільки віра в живого Бога дає справжню перемогу і здатність встояти. З нами Бог – це джерело сили і в земному житті, і для вічності.